Доброго ранку, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Відсьогодні протягом 3 днів, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перекриватимуть рух транспорту у Хмельницькому через ремонт проїжджих частин міських доріг. Сьогодні з 18 години до 6 ранку наступного дня перекриють рух на вулиці Свободи, на ділянці від вулиці Вайсера до вулиці Шевченка. 4 серпня рух перекриють з 18 години до 6 ранку 5 серпня на перехресті вулиць Свободи та Проскурівської. Об'їзд тимчасово закритих ділянок вулиці Соборної можливий через вулиці Пушкіна, Івана Франка, Старокостянтинівське шосе, Прибузьку, Героїв Майдану та Грушевського. Підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Віктор Шинкарук, який в 2014 році був поранений на Луганщині, зараз готується до всесвітніх ігор нескорених. Він пройшов відбір в національну збірну команду України на всеукраїнських змаганнях. Він у команді єдиний хмельничанин та офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор у бігу на 400 метрів та плаванні на 50 метрів стилем крілі. Віктор Шинкарук пройшов перші навчально-тренувальні збори, 7 серпня вирушає на другі. Всесвітні ж ігри нескорених розпочнуться 20 жовтня в Сіднеї. Відчуття таке, що вже не пливеш, а летиш, і сил дуже багато, особливо настрій дуже гарний. Я думаю, що на такому рівні ми досить непогано виступимо і будемо боротися тільки за перші місця. Цей рух змагань, він більше не для того, щоб показати іншим свою силу чи поборотися з кимось, для того, щоб поспілкуватися, показати і всьому світу, що люди з пораненнями, люди, які втратили кінцівки, не закінчують свій спорт, що на цьому не зупинятися і продовжити займатися спортом. Нагадаю, після осколкового поранення під Міловим Луганської області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Про те, як відбуваються тренування, розкаже моя колега Світлана Порубок у наступних випусках новин. Акція «Крокуй світом» відбудеться завтра в Хмельницькому. Про це нам повідомив режисер та культорганізатор спортивно-культурного центру «Плюс Кирів» Сергій Гуменюк. Реєстрація учасників розпочнеться о 17 годині на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Тоді ж стартує і сам захід. Акція «Крокуй світом» розважально-пізнавальна, каже Сергій Гуменюк. Участь у ній можуть взяти і діти, і дорослі. Кожен мріяв хоча б раз побувати навколо світу, побувати в кожній країні. І за 2 години такої програми в дітей та підлітків, ну і, звичайно, батьків, якщо захотять долучитися, буде така можливість. На них чекає 7 станцій, тобто по локаціях ці станції будуть розташовані на цьому майданчику. І кожна станція буде стилізована під певний континент або під певну країну світу. Ми розраховуємо на вікову категорію з 6 до 16, але якщо будуть менші дітки і захотять якби брати участь, то звичайно у супроводі батьків. У 3-му турі першої ліги чемпіонату України з футболу волошиський агробізнес вдома зіграє з клубом Волині, розповів головний тренер команди Андрій Донець. Матч відбудеться цієї суботи о 18:00. Цього ж дня за першість побореться ще один професійний клуб області – Хмельницьке Поділля. У 3-му турі 2-ї ліги він зустрінеться на виїзді з Житомирським Поліссям. Матч запланований на 17 годину. Поки це всі новини, більше дивіться о 8:30. Побачимось!